я у неї Україна. Нам в дитинстві з вами в казках розказували, що дерева говорять. Дерева справді говорять, зокрема ці дуби, могли би як мінімум дві речі вам розказати, на якій ви висоті знаходитеся зараз і скільки їм років. Але одного разу граф влаштував особливо велике полювання, на яке приїхали гості з Відня, з Парижу. Полювання вдалося на славу, наловили багато дичини, але графові було неспокійно на серці, і він все-таки вирішив приїхати швидше. І, на жаль, він застає те, що він би не хотів бачити. Як ви думаєте, що він зробив? Ні. А ви би що зробили? Що таке паланок і чому так замок називається? Це є одне найчастіше питання, яке виникає в нашого туриста.
Тож 17 століття гора була оточена водяним ровом. З внутрішнього боку від нього був земляний вал, в нього були вбиті дерев'яні колоди палі. Від слова паля – палиця, палка, наш замок і називається паланок. Пальця ви не спутати ні з чим, адже він вже золотий. Тримаючи за цього пальця, загадайте бажання. Бажання обов'язково збувається. Я гарантую, дуже багато людей приходять з подяками як до порятувача, так і до екскурсовода. Але майте на увазі. Мої князь можуть пожартувати гостити. Моя вам дружня порада, загадайте бажання, все точно, конкретно вказуйте. Треба вам нове авто? Значить, ви маєте сказати марку машини, колір машини, рік випуску, терміна виконання бажання, він код номер не знає. Читати, дочитати, позитивні емоції треба забирати з собою. Закарпатського коняка, то наш ваша лавка. Отут у мого стояв. Закарпатського коняка. Я подарунок відправляю. І відправляйте нам один бутилок. Ваша лавка. Отут у мого стояв. Як заходили тоді давно намальовано сімейний підклад Параски. Параски – це не жіночі ім'я, а тут фамілія наша. Так що будьте ласкаві, не шукайте цю жінщину, буде вам танцювати на бочку. Основному мужчині, прошу вас, тому що я знаю, що генетичні коди у нас записано, що після 5-го бакалавра шукаємо жінщину. Хто свою, хто іншого, але шукаємо. Це 100%. Є, які об'ясняють нам все. Не дуже вірю, що все заходить, але можемо вирішати питання в капельницю, два руку і руку. Шлангу, насос включить, можливо, що десь чверть заходить в організмі, але все 100%, що ні. Закарпатський хлопець не буде купляти закарпатського коняка, этот заводу можете закрити зразу. Я подарунок відправляю
у Києві закарпатський коняку. І дзвонять, що Гергей, ти дурак, у нас є то шами дешовий самий вонячий коня. Кажу, хлопці, попробували? Ага. Тут наш. Попробуй. І попросив їх, що будьте ласкаві, відправляйте нам один бутилок, що є там у ваші. У Києві, у Гаркові, ага. Ваші прилавка. Не могли випити 20 грамів. Отут у горло стояв той коняк. Ароматизатор, карамель і якийсь Бог його знає. У нашому родині є один обич, який дуже строго соблюдає. То щасливий чоловік, який то робить, що любить, любить свою професію, віддихаєш у роботі. Якщо в нашому родині дворідного брата або сестри народжається син або дочка, від нашого підвалу 15-20 літрів вина безплатно отримує тут молода пара. Основно в батько, щоб був здоровий. І щоб у мама було дуже много молоко. Недалеко від нас тече ріка Боржава. Наш молодий бенський парень після роботи піде покупатись нашому речку. Розівається голим, тільки одну шляпу забуває на голову. Тепер знаєте, модно везде ходити у шляпі. Заходить, освіжає організм чуть-чуть з холодною водою, виходить, а за ним красива русалка. Ну, парень ще молодий розтіряється, прачить до нас мужською достоїнською шляпою. Ну, наш бенський сволоч, комар сину нос чоловіку. Він бідний, двома руками держить до шляпи. Дує тут камера сволочина, комар не хоче улітати. Терпив, коли терпив, терпіння кончилось, залишає шляпу. Двома руками б'є тут камера сволоча. Шляпа стоїть на місці. Давайте вип'ємо за ту силу, яку шляпу подержав. За русалки, які давали силу, щоб держав за шляпа. Я лично за шляпу. Їхали козаки із дому додому, під оману легалю забрали собою. Почнемо вже безпосередньо знайомство. Насправді ніхто не зав'язував, це теж така концепція, як скульптура, вибачте, і символізує вона людину, найсильнішу людину за версією 1928 року. Це силач, якого так і в народі називали Іван Сила або Іван Кротон. Thank you.
Це от воно та, там якась та минутка. І, до речі, і по сьогодні традиція триває, тому що зараз там відбувається рок-концерт. Как настроение? Отличное! Там у нас говорят, почувствуйте себя чертями в аду. Нет, если такой ад, я согласна. Не мерзнете? Нет! Вы уже сколько в этом чане? Уже спите тут, наверное? Мы засыпаем. В речку бегали? Да. Ныряли? Да. Как в Одессе зимой. Ой, я не решаюсь. Мария, Мария, Мария.
які сапати. Кому схочу, тому й дам личко цілувати. Кому схочу, тому й дам личко цілувати. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't easing the night, saying prayers in the streetlight. Been spending most of the night. Сьогодні я вам проведу цікаву екскурсію і смачнющу дегустацію. От загалом існує два підвиди буйволів. Це африканський дикий буйвол, якого, на щастя, ніхто не одомашнів. Я випущу до вас маленьку. Кожні буйволята народжуються не з таким стійким імунітетом. Це дівчинка? Так. Буня. Буня? Запускайте їх до мами. Так, запускайте. Ща. Їхня вага 24. Подобалися? Найшла хазяйку. Вот это наш водитель. Отлично нас возит. Прошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на Кичери і в Діброві, і дізнавсь, де моя мила Каріо. Дякую!
що ти продаєш? Чаї, грибочки, мед. Умничка. Як зовут? Вит. А меня Алексей. Так, ну какое-то движение надо там. Разговариваем, машем. Молодцы, быстро дошли. Можно потом цвет лица убрать? Да-да-да, хорошо. А тут не, видно, тут небо засвечивает. Ой, это очень хорошо, спасибо. И все бледные. Ну вот, дошли до Синевира, молодцы. Ура! Отлично. Спасибо большое, утки. Юра будет дуть. Дуй, дуй! Сильней! Давай, дуй. Людям не даешь фотографировать. Боится, боится. Что, я тоже не буду. Танцевала. Моя девка голая. Не дивуйся, мой миленький. Такая мода новая. Хоп-ца, хоп-ца, хочу кожну ніч. I was childish. Кричим йоу! 3-4! Йоу! Кёсенем! Кёсенем! А теперь ручками помахали! Умнички, спасибо! Сузір'я водоспадом грають на дланом. Пагорби, храмовники, пісню гудуть, пісню коваля.
що створив палати, де ховалась віком магія любові. Ой, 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 ой. Зером у надра, хвилею калиною, там її долоні, там її світи. На прадавніх стелях янголи писали, зорі падали, магія любові. Ой, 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 мати моїх дітей, моїх пісень, листом у майбутнє, нащадкам віра та її планета. Ти над людина, таїнство родини, магія любов.